У ході сесійного засідання Тячівської районної ради обговорили 12 питань. Серед них і фінансові, і соціальні, і майнові. Затвердили обранці і нові програми, а також внесли зміни до діючих. Та чи не найбільш важливе рішення, що ухвалили депутати, стосується доріг району. Говорили здебільшого про поточний ямковий ремонт. Кажуть, на капітальні зміни коштів немає. Є десь бачення, що відійти від цього поточного, але поки ми не можемо всі зробити капітальним, мусимо накривати поточним ремонтом. Розказав голова Тячівської РДА, де вже роботи виконали і куди техніка тільки прямує. Сьогодні вони на виході з Колодна. У нас зроблена дорога від Бедевлі до Дубового, цей напрямок, і зроблена від Нересниці до Колодна, це інший напрямок. Зараз вони йдуть на Тереблянську долину, спускаються в Буштино, потім у нас Тересова, Нересниця і всі інші напрямки, ті, що в нас тупікові є. Тарасівка, Широкий Луг, Красна, Глибокий Потік, всі-всі-всі. Обговорили на засіданні ще одне актуальне питання – інвестиції в район. Бо вільних коштів у бюджеті немає, а Тячівщину, як край туристично привабливий, потрібно чимдуж розвивати. На жаль, є певні невирішені питання – це бюджетні. Це наповнення бюджету, вони дарма і озвучували про те, що необхідність прийняття ставок на наступний рік у місцевих, залучення інвестицій в Тячівський район. Сесія ще раз підтвердила свою депутати прихильність для того, щоб інвестори йшли в Тячівський район, мали можливість розвивати, виконувати в тому числі державну програму альтернативної електроенергії. Окрім цього, депутати обговорили питання соціального захисту та підтримки учасників АТО, членів їхніх родин та тимчасово переселених громадян, а також питання організації оздоровлення та відпочинку дітей у районі на 2018 рік. 26. Рішення прийнято. Будь ласка, результати голосування на табло.